Вітаю вас, дорогі друзі! Програма «Навчайся з нами» тримає, як то кажуть, руку на пульсі у сфері освіти. Ми завжди першими дізнаємось про відкриття нових навчальних закладів, про запровадження реформ та інноваційних рішень в навчанні. І сьогодні ми вирушили до Білогородки, неподалік Києва, де зовсім скоро відкриється суперсучасна школа. Заінтригували? Давайте дізнаватись деталі. Знайомтесь, Astor School – школа успішних дітей. Вже у вересні зустріне за партами перших учнів, які отримують не просто якісну освіту, а ще й необхідні бізнес-навички. П'ятий-шостий рік навчання в цій школі дитина вже має стабільний свій пасивний дохід і розуміє, для чого він його, а викладачі з бізнес-грамотності, вони пояснять дітям, як треба ці гроші витрачати. Для того, щоб ми виховуємо тут мажорів, які там отримали гроші, не знають, що з ними робити. Ні, тобто вони якраз поступово їх отримують, з їхнім розвитком розвивається їхній бізнес, потрохи розвиваються їхні статки. Перше, що потрапляє в поле зору – мальовниче розташування. Школа знаходиться одразу біля озера. Екологічно чиста місцевість і затишок. До того ж, з центру міста в час пік дорога займає лише 20-30 хвилин. Не можна не відмітити архітектурне рішення самої будівлі, що спроєктована спеціально під школу, з дотриманням всіх будівельних та санітарних норм. Вже з першого класу діти можуть реалізовувати свої бізнес-ідеї, вчитися правильно заробляти і витрачати гроші. І це не просто теорія. В Astor School налагоджені партнерські стосунки з багатьма провідними компаніями, що допомагають втілити в життя стартапи школярів. Нас чекає в найближчому майбутньому ера фрілансу. Кожен фрілансер – це є підприємець, це є маленький бізнесмен, і діти буде добре, якщо будуть володіти навичками самореклами і самопросування. Саме для цього у нас є курс і бізнесу, для того, щоб діти вміли розпоряджатися грошима, і курс бізнес-навичок, для того, щоб діти вміли будувати в собі бізнесмена. Проте Astor School – це не бізнес-школа. Навчання проходить з предметів згідно державної програми та з використанням канадської програми освіти. Ми працюємо за новою програмою «Нова освітня школа», де розвиток компетентності здібностей кожної дитини є дуже важливим і необхідним. Крім того, наші дітки вивчають не тільки предмети академічні, причому не стандартним шляхом, шляхом бінарних уроків інтерактивних, а ще й саме головне, вони поглиблено вивчають англійську мову. Англійська мова після української рідної державної мови є важливою мовою в нашому учбовому закладі. На території цієї школи функціонуватиме дитячий садок. Я буду составлять индивидуальную карту на ребенка, акцентировать внимание родителей и педагогов на моментах, которые необходимо проработать дополнительно. И именно при тесной связи педагога, психолога и родителя, только вот этом, вот этой комбинации возможно достижение максимального результата. Важливо, що у засновників Astor School вже є досвід організації навчально-виховного процесу в дитячому садочку. Зараз ви бачите затишний, дійсно родинний садок, що знаходиться у селі Гатне, який працює вже рік. Просторий двір, красиві квіти, ніби ляльковий будинок. Всю теплоту, душу, серце ми вложили в этот сад. Подбираем деток, соответственно, одного возраста, это от 2 до максимум 4 лет, ну хотя лучше 3,5, чтобы дети развивались и занятия проводились одной группой, потому что садик у нас небольшой. Ми познайомилися з батьками, що обрали для своїх дітей Astor School, і запитали в них, чим вони керувалися при виборі і чому саме Astor School. Кроме всего, я понимаю, что это полный цикл от начала до конца с моим ребенком занимаются, и вот эти действительно архітектура здання, то, що які класи будуть, всі ці інноваційні підходи. Сучасна школа – це не просто освітня платформа, це простір для самореалізації. Адже в 6 років діти вже дуже амбітні і від школи очікують не просто уроків і перерв. От я вже хотів в школу, бо що я хочу узнати щось нове там. Я думаю, что у меня будет очень хорошее впечатление, когда я встречусь с моими новыми учителями и увижу их всех. Я очень хочу поступить в эту школу, потому что, все говорят, что это очень хорошая школа. Тож, сьогодні ми познайомили вас з дуже цікавим освітнім проектом. Обіцяємо через деякий час знову завітати в Astor School і показати вам, чи правильно була обрана концепція розвитку.